Ну ось тут зараз думаю, з якого ж боку підійти з цього коментаря, що ми зараз почули, з цифр. Ну а потім можемо все навіть і звести до того, що ви засумнівалися загалом в Раді нацбезпеки та оборони, як в органі, в рішеннях, якого можна довіряти. Ну так звичайно, справа в тому, що е сама, от бачите, до чого ми ну, звели дискусію, щоб ну важливо розуміти. Бо я не випадково говорю: вперше, коли з'являється сама ідея, ми її засуджуємо. Кажуть, ну це ж маячня, правда. Потім, коли вона реалізована, ми засуджуємо форму реалізації та зміст самої вже ідеї. Mm -hmm. Але про ідею як таку ми ну, про суть її появи і взагалі про те, що вона можлива, чи ми не говоримо. Це так зване вікно Вертона. І от на сьогоднішній день його можна застосовувати багато, де для... влада чітко цим займається. Ну хто міг подумати, що рік-два тому, да, що РНБО буде складати списки українців і назва їх санкційні? Ну, от важко навіть Not було like. уявити. Це ж треба було видумати, це, це, ж, треба було, це ж яку треба мати смикалку президентові і його оточенню, щоб це придумати. Ну, правда, в них досвід дуже хороший. Вони класні сценарії, коміксів писали, мультики знімали, ну тут тепер мультики в житті. Я ну, погано розумію, я зовсім не розумію, чому РНБО бореться з злодіями в законі, а не Міністерство внутрішніх справ та Генеральна прокуратура і відповідні правоохоронні органи. Це що? Якщо ну, добре склали, ви для них список. Є, а вони сидять по телебаченні, якщо це, звичайно, ну він відносить себе до такої категорії, дає інтерв'ю. Розумієте, то тут якийсь взагалі конітний дисонанс. І, Злодії і... ж взагалі-то, ну я ну чесно, не фахівець. Луценко там, можливо, як міністр колишній знає, те, що ви там розповідали, хто з них за яку область відповідає і хто кого корує. Але разом із тим, ну наскільки я знаю, то. Злодіїв, законі вони не користуються благами такими, як усі люди. У них окремі інші способи ведення життя. Можливо, щось змінилося. Я ну не готовий розписуватися в цих речах. Я не знаю на них. Але те як ведеться дискусія вже сама, розумієте? Кого правильно включили, неправильно, літерація, не літерація. Друзі, про що ми говоримо? Ну це це взагалі бред сівої кобили. Вибачте за цей вираз. Ну так не може будуватися дискусія. Бо багато хто до повертаючись до плану, мені навіть дописували. Ви не розумієте, план є який? Неважно, він є. Як так неважливо? Ми, ми маємо розуміти зміст, що нам, вибачте, всовують і засовують мізки. Так само і тут. Вони ж борються з ворями законів. Борються, процес іде, да? Це, це називається боротьба зі злодійством чи що, вибачте, у нас знову е, почастішили випадки е, угонів автомобілів і обкрадання квартир у тій самій же столиці. От подивіться соціальні мережі, там просто майорять цими повідомленнями, стрічки. Тому, вибачте, трохи не це не не про те. Якщо все таки повертатися до цих е, 108 осіб, ну теж якась дивна така ситуація виходить. Данілов зазначає, е, в один день сталася помилка. Потім минає час, там скільки день півтора. Данілов знову зазначає, в чому ж полягала та помилка. Тим часом е, знову ж в е, офісі президента кажуть, що встановлюють обставини внесення до санкційного списку понад сотні осіб. Тобто, ну здавалося б, ось цей орган рада нацбезпеки і оборони, де є і президент, і самий Данілов. Що у них між собою якісь позиції не узгоджені, у них між собою різна інформація? Та ні, у них самим з собою різна інформація, у кожного окремо взято. Ну, Даніло вже ж говорив попередньо що. Ми дуже ретельно так, всіх перевіряємо, так, коли вносимо санкційні так. списки. А тепер що? Помилилися. А, Має право на помилку, да, як в тих футболках ходили. Ну, ну, ну тепер вибачте, всім членам РНБО ще так видати. Так, да, так і живемо. Розумієте? Мені складно коментувати речі, які, вибачте, на голову не налазять. Бо коли питання конкретно що стосується державних процесів, ти розумієш, що і як має бути, ти коментуєш. А коли оце коментувати, як це коментувати? Взагалі, я перепрошую. Ну глядач має зрозуміти, до якого рівня зводиться дискусія, чи правильно написали прізвище злодія в законі, списком яким займається РНБО? Ну це ж ідіотизм вищого гатунку, друзі. Цього принципі ну не може бути так само, як свого часу ухвалювали закон про злодії в законі. Ну, вибачте, категорію. це для чого. Ну навіть я чув немало е, працівників відомства міністерства внутрішніх справ е, правники говорили: ну мовляв, нехай так буде, бо такий, uh -huh. мовляв, тренд. Добре, хай буде. А що далі? Що це нам дало? Задайте ще історію з захваленням закону. Про я вже навіть так швидко не скажу вам. Якщо ви когось здали, то ви отримаєте відповідну відповідно викривачів. Викривачів корупції. корупції. Да. Викривачів корупції будете отримати відсоток. На викривали багато. Уже скільки років? Уже, мабуть, це навіть як називається цей закон. Вони не дуже навіть і обговорюють. Де ж ці викривачі корупції, друзі? Ну врешті-решт, ну кожного дня нове якесь кіно. Розумієте 108 чоловік випадково включили? Я не хочу чути тезу про те, що хтось там з кимось домовився. Uh -huh. Знаєте, злодії закону ну, не будуть вони домовлятися з РНБ, щоб його виключили списку. Є він списку, немає в списку, та йому байдуже. Але ж ви ж людям це впарюєте? Я по іншому це сказати не можу. Для чого? Для того щоб всіх зробити телепнів, не зробите ви з усіх телепні. Врешті-решт певну частину так на uh -huh. балваніті, а решта ж буде думати про вас зовсім інше. Так.